Вересні місяці. Перше, що спадає на думку, це початок навчального року. Вирішили обрати саме картину Федора Решетнікова «Знову двійка». Ця картина, до речі, подарена нашому музею самим художником у 1978 році. Федір Решетніков – це наш земляк. Він народився в Сурсько-Литовському Дніпропетровської області. Жив спочатку в ранньому дитинстві там, згодом в Катеринославі. Картина «Знову двійка» вона розпочиналася як картина «Знову п'ятірка». Вона повинна була стати такою собі, ну, можна сказати, одою відміннику. Для того, щоб написати цю картину, художник відвідував школу, спостерігав за учнями в класі. І одного разу сталося так, що відмінника викликали до дошки, але він настільки розгубився, що не зміг відповісти урок. Загальновідома картина – це картина, яка була написана в 1952 році остаточно. На цій картині ми бачимо маму самого головного героя і старшу сестру його, і молодшого брата, який катається по квартирі на велосипеді. Але в нашому музеї зберігається картина раннього періоду. Це 1951 рік. Це вказано на звороті самої картини. І тут ми бачимо поки ще головного героя, маму, вона, до речі, молодша, ніж в наступній картині. Ну, там в неї вже троє дітей, і навіть сам собака підріс трохи. Молодший брат, тут ми бачимо, його визирає з темної кімнати, а там катається на велосипеді, але і на обох картинах він так радісно посміхається. Мабуть, йому доставалося на горіхи від старшого брата, і тепер в нього є привід порадіти з цієї ситуації теж. Включена в програму шкільну, і в програму малювання, і в програму по розвитку мови, тобто писали твори за цією картиною. На базі цієї картини було створено мультфільм, був випуск «Яралашу» за цією темою. Були різні карикатури, які базувалися саме на основі цієї картини. Можемо сказати, що вона була хітом 20-го століття, тобто її знав кожний, хто навчався в післявоєнній радянській школі, починаючи з 50-х років.